Глядацький зал вщент заповнений жінками. В академічному російському театрі керівництво товариства «Золотий колос» вітало не тільки своїх працівників, жінок, а й представниць прекрасної статі з усього Вітовського району. Вітати зі святом так урочисто – давня традиція. Жінок у російському театрі збирають вже в десяте. Різні жінки, які хотілося мені бачити, хоча скажу, що бачити хотілося набагато більше, але обмеженість сидінь в театрі обмежує наші можливості. Я завжди кажу, що я, мабуть, кожну жінку хотіла б привітати зі сцени, але, на жаль, обмеженість часу дозволить привітати не усіх, але свят багато. У кожної запрошеної жінки своя життєва історія. Є родина, діти, улюблена робота. Багато хто віддав своїй справі все життя. Понад 40 років викладає в школі українську мову Тетяна Кристаленко. В її житті бувало різне, але часто саме в роботі знаходила розраду. Інколи були такі складні дні, напруження, я взагалі емоційна людина, і було і таке. Але, знаєте, коли я приходила додому в розпачі, в такому, дитина мені моя казала: «Мама, а що ти ще вмієш?» Ну, я справді думала, що я вмію, я тільки в школі працювала. Чарівні, усміхнені, вони часто дивують вибором професії. Такою жінкою-несподіванкою є Діана Іващенко. 23 роки тому, закінчивши навчання, обрала зовсім не жіночу професію – військовослужбовець. Погони в її родині носять і батько, і брат. Сложно сказати, чому. Ну, наверное, так сложилось в моїй житті, що я вибрала воєнну службу. Але я ні о чому не жалію, тому... Думаю, у каждого своя судьба, поэтому, ну, моя судьба – это армия. Наші жінки і дітей навчають, і державу боронять, і пісню заспівають. Поки не розпочалась урочиста частина, в глядацькому залі відбувся імпровізований концерт. А цього дня був в залі чоловік, який єдиний отримував вітання від жінок – засновник товариства «Золотий колос» Валерій Гумілевський. Сьогодні юбілей у наших спонсорів. Спонсорів, які допомагають і колективу «Золотий колосок», і, звісно, допомагають Терновському дому культури, директором якого я являюсь. Поздравить Валерия Николаевича Гумилевского с юбилеем. И огромное-огромное сказать со сцены еще раз огромное спасибо. Таке свято не залишить байдужим нікого. Я дякую цьому підприємству за те, що вони завжди ці свята, які дуже важливі для людей, для жінок, прості, душевні, організовують на вищому рівні. Тому я дуже дякую за ту роботу, яка проводиться. Це дійсно показує, що і депутатський корпус, і представники влади, вони завжди поряд з людьми. А художні колективи зробили жінкам свій творчий подарунок. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.